Мати приватну пенсію в Україні – це не забаганка, це є необхідність, оскільки солідарна пенсійна система вже не працює належним чином і надалі працювати не буде. Є ризик, що вона взагалі зникне до 2050 року, і зараз ті молоді українці, які працюють та платять податки, залишаться зовсім без грошей. Тому я хочу, щоб ви мене зараз почули і розібралися з темою недержавного пенсійного забезпечення, яке у нас в Україні є уже з 2003 року. Тим більше обираємо тільки надійних партнерів, з якими ми разом формуємо приватні пенсії під хороший відсоток, під міжнародні гарантії, з податковими пільгами, з правом спадкування. І це не казочка і не міф, і є вже багато людей в Україні, які отримують приватні пенсії. В світі тільки на приватних пенсіях все і тримається. Тому візьміть до уваги, і кому цікаво розібратися безкоштовно з цією темою і оформити онлайн, щиро запрошую на свій телеграм-канал за посиланням в описі сторінки. Саме там вся інформація від А до Я. До зустрічі!